Это ремень? Летом. Иди ко мне. Бум, у меня жаварь. Я его прочувствовал. Сейчас вот эту машину. И сумки это. Да, у вас ремешок и бери на... Что надо забрать? Потреба питної води в Херсоні наразі все ще залишається дуже актуальною. Сьогодні зранку ми вже роздали 100 баклажок 5-літрових і в нас ще трошки залишилося, але ми чекаємо ще наступну партію води. Люди п'ють воду, люди бояться зараження, люди переживають з приводу того, що вода не гарна в кранах, тому потреба питної води вона є і буде, я так думаю, що в найближчі 2-3 тижні це точно.